Сонце, повітря і вода – найкращий відпочинок влітку. Закарпатці віддають перевагу облаштованим зонам відпочинку – басейнам. Проте популярністю користуються природні водойми – річки, озера, на які багатий наш край. А от дбають про безпеку під час купання далеко не всі краяни. Я не плаваю дуже далеко, я плаваю біля берега зачастую. Тато і мама завжди за нами дивляться, ну і ніхто не пливе далеко. І засоби безпеки теж використовуємо. Круги, всякі там, багато різних речей. Я рибалку люблю. В першу чергу, звичайно, на облаштовані. Чому? Ну, в мене діти, мені зручніше там, де трошки є якийсь благоустрій, безпечний спуск, не поранити, щоб ноги. З безпеки, ну, я намагаюся не сильно там скакати в воду, особливо, якщо я не впевнена в глибині цієї водойми. Ну, але я більше люблю подивитись на воду і полежати біля неї, ніж купатися. Купальний сезон хоч і стартував на Закарпатті, проте не всюди. В країні карантин. Рятувальники кажуть, у нас мало обстежених зон відпочинку. Наразі у краї було лише 5 заявок на обстеження водойми. Ужгородський район, Оріховиця-Шамбала, це Берівський район Дейда, це Хуський район Селямські купальні, Тячівський район Едем і велика купання Джерельне озеро. Як водолазна рятувальна служба їх обстежує, даємо дозволи, обстежуємо дно акваторії, попереджаємо, якщо є якісь небезпечні предмети, ми їх обов'язково дістаємо з-під води, банки, стекло. В общем, чистимо акваторію дна пляжу. Рятувальники наголошують, люди здебільшого гинуть саме біля необлаштованих, навіть несанкціонованих місць відпочинку. Лише за перший тиждень липня – 3 потопельники. Вчора чоловік утонув у Тячівський район, далі 4-го числа теж було Дубровки. Зрослий, здоровий мужчина, чоловік загинув на воді, вроді й вода невелика. Можна сказати, що можна перепригнути цей канальчик, річка стара, 3 метри шириною. Ну, теж прикрий випадок був, це дитина, ходили на рибалку, десь упав течія велика, річка Тересова, село Дубове, загинула дітина, на жаль. А от спочатку 2020 року 17 смертей на воді. Така статистика по Закарпаттю. І це при тому, що погода для купання була несприятлива. Часто дощило, та й у зв'язку з коронавірусом і відпочивальників набагато менше. Для порівняння, за аналогічний період минулого року 14 загиблих на воді, а за весь 2019 рік – 29. Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечне місце. Щоб не було близько, щоб не було місця для купання, не вибирати близько біля гідроспоруд, тому що є опасно, є на цьому і арматура може сторчати, якщо біля мостів, біля дамб, біля електростанцій, що в нас є пару таких от по цьому. По області, вибрати безпечне місце, щоб була спокійна вода, щоб не було великої течії, щоб не було корях, предметів, похилий рівний берег. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома, то що треба голосно, без сорому кликати на допомогу і в жодному разі не панікувати. Я би їм хотів порадити щасливого, безпечного відпочинку на воді. Щоб йшли купатися, вони, якщо є можливість, у місця, облаштовані місця для купання. Тихе полювання, пікніки, походи в ліс та гори, підкорення нових вершин завжди приваблювали жителів Закарпаття та гостей краю. Скоріше всього погриби. Ну, одягайся щільніше, щоб не зловити ніякої, бо бувало. Я дуже люблю збирати гриби. Ви знаєте, гриби – це не стільки смачний продукт, скільки цікавий для збирання. Саме цікаве, що я їх збираю по запаху. Це ідеально. Що мені страшно не подобається в лісі – це коли розводять вогонь або там слухають голосну музику. Тобто в лісі саме комфортне середовище – це коли ти слухаєш ліс. На рибалки ходити, туризм, охота. Беру аптечку, у нас є завжди в машині аптечка. У пошуках пригод та вражень часто відпочивальники нехтують правилами поведінки у лісі та втрачають пильність, що нерідко призводить до нещасних випадків. Беремо Гембу, Пилипець, там дуже багато у нас пошукових, або Рахів, там і Говерла, і Петрос, і Пібіван, там теж дуже багато пошукових. Ну, вже в нас в кожному районі є відділення. В нас є 12 відділень по області. В кожному районі, де саме більше туристів ходить, припустимо, Лазичина, це прямо вихід на Говерлу.
Там у нас левова частка якби, реєстрації. Потім Воловець, Пилипець. Дуже багато у нас є відділень. Хлопці завжди на зв'язку. Так, цього року рятувальники краю після пошукових операцій надали допомогу 193 людям. У минулому році цей показник був 250 пошуково-рятувальних робіт. За літній період 2020 року врятовано 18 осіб. Але у порівнянні з аналогічний період минулого року 58 потерпілих – це у рази менше. Адже під час карантину відпочивальників і туристів небагато. Були випадки, що укуси змій були. Якщо, не дай Бог, кусила змія, то потрібно людину знерухомити, заспокоїти, щоб вона не нервувалася. Жгути не потрібно накладати, тому що якщо накладати жгут, потім лікарі знімуть цей жгут і дуже сильний буде удар відразу на організм. І визивати скору допомогу. Якщо ви високо в горах, то телефонуєте на 101. Також типові випадки, коли подорожувальники втрачають пильність і губляться в лісі. Найчастіше це грибарі, особливо люди похилого віку, які не мають з собою мобільних телефонів. Якщо людина заблукала, це потрібно не впадати в паніку, телефонувати рятувальникам, немає ніяких штрафів, нічого вам за це не буде. Ми можемо навіть по телефону вивести методом моніторингу людину. Якщо вже немає зв'язку, то потрібно зайти по тічок і спускатися вниз. А якщо є сили, може підніматися, якщо погода дозволяє, то можна піднятися на вершину. І з вершини будете бачити, може десь якесь село є або якась дорога. І в нас багато туристів по горах ходить. Можете зустріти туристів і вже тоді вийти із ситуації. У горах на відпочивальників теж чатує небезпека. Перш за все, це погода, що може кілька разів на день змінюватися, разом з тим і температурний режим. Також на висоті посилюються вітри і особливо небезпечні грози. В горах вітер такий може бути, що може людину знести із гори. І якщо починається гроза, то потрібно спускатися в зону лісу. Якщо є якийсь ремінь залізний або в спорядженні вашому якесь щось залізне, то бажано рюкзак відкласти з боку, щоб блискавка не била. І телефонувати рятувальникам, якщо ви бачите, що ситуація виходить з-під контролю. Особливо, якщо група велика людей, то в ніякому разі не потрібно розходитись. Рятувальники радять врахувати поради під час підготовки та відпочинку у лісі, аби не втрапити у біду і враження залишити тільки хороші. Перше – подивитись погоду. Якщо дощ чи гроза, не варто вирушати у подорож. Має бути аптечка, чи сім'я їде, там діти віддихають. Має бути біля вас аптечка. Потрібно знати, щоб був зв'язок. Якщо щось трапилося, щоб могли зателефонувати чи в швидку, чи рятувальникам. Якщо ви йдете в гори в похід, то потрібно розраховувати свої сили. У нас велика проблема, що люди недооцінюють гори і переоцінюють свої можливості. І коли вони йдуть у гори, потрібно мати екіпіровку, потрібно мати GPS-навігатор, телефон, щоб завжди був заряджений, родичів попередити, куди ви йдете, який маршрут, день, два, три. Це на кожний випадок різна і екіпіровка, і різне спорядження. І потрібно звертатися до рятувальників, рятувальники розкажуть, куди йти, куди не йти, і візуально вони бачать, чи людина готова до того походу, чи не готова. Якщо ж у горах вас застала негода, аби уникнути удару блискавки, треба негайно зійти з відкритої місцевості, зайти у зону лісу, ні в якому разі не ховатися під одиноким деревом. Тут висока вірогідність, що блискавка влучить саме в нього. Далі усе металічне відкласти в сторону, вимкнути мобільний телефон і не панікувати, а просто перечекати грозу. Турист в Україні став свідомий. У нас кожного року все більше і більше реєстрацій туристів. І якщо людина реєструється, вона більш себе буде почувати в безпеці. І потім, якщо трапляється якась ситуація, то нам буде намного легше її знайти.